Я настільки втомлена, що просто жесть. Мої очі закриваються, але не дивлячись на це, я вирішила в 11 вечора записати відео з проходження гри Little Nightmares. А все чому? Тому що я обіцяла вам, що я обов'язково спробую в неї зіграти. Ну що, давайте. Діло в тому, що це правда демо-версія. Я, як завжди, провтикала момент, коли можна було її придбати за більш-менш адекватну ціну. А зараз 950 гривень, я просто не готова з неї віддати. Тому буду чекати, коли буде знову скидка на Steam. Ну, я думаю, на сьогоднішнє відео достатньо буде і демки. Тим паче, я зрозумію, чи дійсно мені буде хотіти та її пройти до кінця цю гру. Я так розумію, оцей чувачила, це і є наш... Хто? Шоста? Ти в пакеті? А навіщо ти натягнула на себе пакет на голову? Коротше, я не знаю, давайте так. Я Наташа, канал Gordon Play, Little Nightmares, друга частина, 11 година вечора, всі хочуть спати, Наташа вийшла грати. Поїхали. Про копійочки, напевно, вже мова не йде, а от хто такий час хоче, може випити чайочку. Слухайте, музика така моторошна. Що це там таке, а? Там що, якийсь трупак лежить? Напевно, так. Щось написав таке, спробуйте тащити, куди тащити. Власне, я застряла вже в самому початку проходження гри. Зашибісь. Там було написано, давай ще раз. Відбігли. Угу. Ну, що таке початок, гляньте. І що? Трупи людей. Офігеть. Це ще покруче, ніж в першій частині. Мені вже подобається. Щось таке. Пастка. Ну що, пнути, я думаю. Давай будемо такти. Угу. Там щось лежить. Ладно. Ну, графіка тут, не знаю, можливо, це на комп'ютері набагато краще. Ау! Ну, ось. Перший. Ото-то. Ну, майже. Блін, щось так вибрірує.
перший такий небезпечний момент. Десь я швидко пройду демку. Мені не прийдеться розбивати на декілька відео. Ага. Да, пройду. Угу. Те, що прийшло. Так, давай. Так, непогано. Знову мухи. Зірване місце, якась пропасть. Слухайте, а тут так доволі стрьомно. На ці листки, можливо, краще не наступати. Капці чийсь. Нянь. Розтяжка. Бре. Надто далеко кинула. Знову якісь внутрішності. Бувається щось дуже-дуже страшне. І навіть поки що буде чим перше. Як хитро зроблено. Так. Опа. Капканчики. Мені потрібно туди. Давай спробуємо забрати його. Патика. Нормально тут стандартно, збери палку. Раз, на. Ух ти, як ви відчули, як у мене зараз провібрірував джойстик. Це просто пушка. Пригоди, чи теж потрібно кинути шишку. Давай пробуємо скинути. Не всякий випадок. Чим чорт не шутить? Чуть за пальтішечка не схопило. Чи така полянка. Цікаво. Зрозуміло, треба йти, значить, в будинок. Ну окей, давай, сходимо з тобою в будинок. Да, стрёмненько тут.
Так, вилітаю. А чого я зразу в підвалити? Давай візьмемо ось цей клубок на всякий випадок. Ух ти. Там хтось сидить і грає. На, як оця фігня називається, я забула. Так, окей. Бери сокиру, почни. Знову вібрірує, вібрірує. Ну, добре, цю функцію, мабуть, відключити, тому що стрьомно. Ой-ой, ні. А, все, не контролюю. Як це та штука називається, блін, я забула. Come with me. Ходи зі мною. Це ще що за дитя світа? Світа. А так я спасла, да? Ну не дякуй, не дякуй. Зрозуміло, ну добре. Давай-ка ми цю сокирку з собою захватимо на всякий випадок. Вон тисак був, можна було його взяти. Ну ладно, не пошукаю. Ладно, я зрозуміла. Добре, викидай. Пішли без сокири, сокира нам не потрібна. Зроблю зручніше. Куди вона побігла? Це дитя порока. І звуки дивні. Опа! А це ще що за? Слухай, вони не живі. Це якісь ляльки. Хіба в тебе щось з оком. Добре, влазь. Слухай, стрьомно. Так, я знов нею не управляю. Ну? Кажи, йди сюди, підкупай. Ага, я поняла. Вона хоче, щоб я... Нічого себе, напарничок. Зараз чекайте, я міняю вухо. Блін, на те вухо ніхрена не чути. Якісь маски, вон руки, кукли. Це типа хтось тут ляльки ці робить, що? Давай спробуємо тягнути. Не можу. Так, штовхай. Ага, он і ключ до тієї двері, яка і нам потрібна. А тут ричаг.
Нам потрібен речок. Трупак висить. Ноги. Давай покатаємося. Може, бо я собі представляю, як там бздить. Може, тут є. Щось там присіло. Може, ти мене підкинеш, слухай. О. Опа, жіночко, ви хто? Тут далі можна теж пройти. Це ще одна лялька? Розумію, ще одна лялька. Ну що такое? Давай. Вібрірує. А чому я не можу? Привалило. Так, давай, бери. Цей речах пішли. Тільки малого не прибичте, малого. Як його? Може, вже можна по цьому трупаку вилізти? А ну стій, давай сюди, давай спробуємо. Чудово. Ну що, пішли назад. Ходи до тієї двері. О, ти хоч розіб'єшся. Давай, пристки. На. Опа! Така смисл, навіщо ми тоді заходили в цю будинок, щоб спасти оце мале? Цікава фіча. А бігти за цим якимось амбаром не можна було? І там люди, тут дивіться шкірки вбитих якихось тварин. Ви чуєте? І звук. Ну, не тільки жужжання мух. О-оу. Він здирає шкіру з якоїсь тварини. Бородер. О, блін. Ну, да, мабуть. А тепер краще всього бігти. Come on.
Давай. Блін, догнав. Буля шальна, давай. Обличчям і смішок на морді. Та не світи мені в очі. Мене аж не закисав. Що це, блін, за фігня? Чого ця дівчинка одна і друга знову такі маленькі? Сліпе. Сліпотря. Ха-ха. Ну, блін, а тут і травка закінчується. Сліпе. Тю, блін, а як це він мене завалив? Херня якась. Так, на низькому старті. Ну от і все. От так. Ну все. Демку я пройшла. В принципі, да, дійсно. Багато питань до цієї гри, але мені сподобалося. Є смисл чекати, коли буде скидка і купувати. Для того, щоб я швидше це зробила, будь ласка, накидайте мені вподобайок і коментарів під цим відео. Тоді я зароблю більше грошенят, зможу її купити, не дивлячись на те, чи буде скидка, чи ні. Да, так працює YouTube. Все, давайте, вже нічка пізно, всім пора спати. Хто зможе заснути після такого відео. З вами була я, Наташа. Побачимося в наступному відео. А що це за відео, дізнаєтеся потім. Бувайте, пока-пока. Будьте в безпеці.